Вітаємо, ви дивитесь програму «Студія Плюс». У ній ми обговорюємо актуальні теми сьогодення, а також намагаємося покращити ваш настрій. Сьогодні 6 січня і вже поступово настає Святвечір. Це найважливіше, найвизначніше свято в усіх християн та українського народу, зокрема. Говорячи, власне, про цю дату, то у кожного, власне, із релігій вона розпочинається у той день, власне, перед Різдвом. Тому не завжди співпадають ці дати. Я можу сказати про те, що в Україні до цього свята готувалися ще з літа. У декількох регіонах, наприклад, в одному обирали перший сніп, а ще в інших – останній сніп жита або пшениці, і залишали його необмолоченим. Вже потім, коли наставав святвечір, із цим сніпом заходили до хати. І, власне, називали його по-різному. Десь це був дідок, десь це був дід, а десь це була й коляда. Потрібно сказати, що взагалі приготування до Різдва охоплювали всі сфери життя української родини. Тобто господині купували нові горщики, новий посуд, нове вбрання, вбиралися і самі, і дорослих, і дітей. Все, аби ретельно підготуватися до Різдва. Я можу сказати про те, що до столу також готувалися. Детальніше про страви, які готуються на святвечір, ми поговоримо у нашій кулінарній рубриці, а поки що переходимо до історичного флешбеку. 6 січня 1709 року полки Карла XII, а також Івана Мазепи, почали штурм такої своєї фортеці Вепрека. Відразу цей штурм не увінчався успіхом, дивлячись на те, що вони заходили з трьох боків. Однак король не розгубився і запропонував населенню цього Вепрека такий наступний варіант. Відправив парламент і він оголосив наступну промову, що ми збережемо вам життя і ваше майно, якщо ви здастеся. Звичайно, що населення сприйняло таку пропозицію, і король на шану, власне, те, що вони погодилися, в честь цього виплатив кожному із них по 10 польських злотих. А вже в 1846 році Тарас Шевченко, перебуваючи у Переяславі, у маєтку свого друга Андрія Козачковського, написав відомий нині заповіт. Цього ж таки дня у Києві створено Кирило-Мефодіївське товариство. А у 1928 році вперше за історію багатонаціональних держав Європи у Польщі сформовано виборчий блок національних меншин, до якого зараховані були представники України, Білорусі, Німеччини, а також єврейських національних партій. Це ще не вся цікава інформація, з якою ми готові поділитися з вами сьогодні. Інше розкажемо трошки згодом, тож залишайтеся з нами. Владика Іоанн, митрополит Черкаський і Чигиринський Української православної церкви Київського патріархату, голова синодального управління військового духовенства. З точки зору біблійної, 25 років ще не багато, тому що народ поневірявся ізраїльський після виходу з єгипетського рабства 40 років, щоб врешті-решт народилася нація, яка достойна мати свою державу, місце, осідок на землі. А ми маємо, українці, це місце, ми маємо зараз 25 років, які ми пройшли, але бачимо, що ще недостатньо для того, щоб ми могли пишатися нашою державою, бо держава – це, так би мовити, зовнішнє вираження життя народу, і основою держави є народ. І, звичайно, я дуже радий, що сподобав Бог мене прожити 25 років в свободі від атеїстичного безбожного рабства. Але хотілося б, звичайно, мати в перспективі, в майбутньому, трошки іншу державу, з іншим лицем, з іншою свідомістю людей. І тому ми для цього будемо працювати, боротися, трудитися і молитися. Сьогодні у всіх християнських родинах відзначають Святий Вечір. Саме про це свято ми і поговоримо із нашим гостем. Вітаємо вас у нашій студії. Вітаю всіх. І перше запитання, чому саме 6 січня було обрано для такого величного свята? Справа в тім, що цей Святвечір є такою кульмінацією різдвяного поста. Ми впродовж 40 днів, цей піст різдвяний триває 40 днів, готувалися до одного із найбільших, або навіть і найбільшого 12-го праздника – Різдва Христового. І готуючись впродовж 40 днів, ми вже безпосередньо стоїмо на порозі цього великого свята, цієї великої події – тайни Боговтілення. І цей кульмінаційний день завершення цього Різдвяного поста
особливим чином приготовляє нас до Різдва Христового. Тому що Святвечір не просто сам по собі, присвячений собі як свято, як тому, щоб зібратися за святковим столом, але це є подія на вечір'я Різдва Христового, коли і в храмах відбувається особливе богослужіння, коли і сідаючи за святкову трапезу, яка обов'язково повинна бути пісною, ми завершуємо Різдвяний піст і з трепетом, з побожністю, з благоговінням готуємося переступити цей поріг цього поста і вступити в світле свято Різдво Христове, зустріти Господа, який приходить у світ. Тому 6 січня, тому що 7 січня Різдво, значить напередодні ми збираємося на святу вечерю. А ні для кого не секрет, що вже завтра, 7 січня, до деяких домівок почнуть ходити колядники і співати про те, що народився Ісус Христос. Можете, будь ласка, розповісти саме про це? Є в нашого народу така традиція колядувати, вітати один одного із святом Різдва Христового різдвяними колядками, але ж і колядки бувають різні. Бувають колядки, які сповнені такого змісту, в якому немає ніякої згадки про Різдво Христове. Тоді ці колядки будуть язичницьким обрядом. А якщо ці колядки сповнені таким змістом, в якому ми прославляємо народження Господа у світ, прославляємо Пресвяту Богородицю, тих всіх угодників, які були співучасниками цієї події величної, тоді ми такою колядкою прославляємо Бога. І дійсно, колядуючи один одному, ми вітаємо із Різдвом Христовим. Не тільки колядки, але є традиція, що відбуваються і різдвяні вертепи. Знову ж таки, і вертепи бувають різні. Бувають вертепи, коли там козу водять, що нічого немає спільного із Різдвом, а буває вертепи, коли відбувається таке театралізоване дійство, в якому відображається подія народження у світ Христа Спасителя. І учасниками цього вертепу там є і пастушки, які першими прийшли поклонитися Христу, і волхви, які прийшли зі Сходу, і Пресвята Богородиця, Йосиф Обручник. Тому саме такі вертепи, саме такі колядки, якраз в яких відображається подія народження Господа. І цими вертепами якраз ми і колядками вітаємо один одного із світлим святом Різдвом Христовим. Тому це така благочестива традиція, яка робить ще повнішим наше свято, не обмежуючи лише його церковним богослужінням, але ми таким чином цю подію, цю звістку несемо до своїх родичів, до своїх друзів, вітаючи один одного із Різдвом Христовим. А власне, колядки і вертеп – це характерно лише для нашого народу чи взагалі для всіх християн? Ну, в нас така традиція є, але і по всьому світу люди колядують, прославляють таким чином Бога. Бо якщо є якась така велична подія, чи це Різдво, чи це, наприклад, Пасха, чи якесь інше свято, то народ обов'язково і старається і поетично прославити, тому що Бог дав людині дар, дав людині талант там, писати вірші, писати музику, писати пісні. І от художник, він своїм даром прославляє Бога, коли зображає там, чи картини, сюжети із Святого Писання, чи навіть пише ікони. А письменники там, в своїх творах, в своїх віршах прославляють Бога. Той, хто пише музику, складає пісні. І тому це, скажімо так, це те, чим наповнена душа людини, і тому прославляють не тільки в нас в Україні, але і не тільки на Різдво. Тому що є і пасхальні піснеспіви такі, які співають гаївки, там, якими також прославляють Бога. Ну і в інші свята також є свої. Наприклад, от ми нещодавно святкували свято Миколая. Не тільки там церковними молитвами прославляємо Святого Миколая, там богослужіння і все, а є ще і багато пісень, які присвячені Святому Миколаю. Там «Ой, хто-хто Миколая любить» і інші. І так, я думаю, що кожен народ свою любов до Бога таким чином проявляє. Хочеться повернутися ще до Святого Вечора, і зазвичай у християнських родинах ставляться страви і намагаються дотримуватися числа 12. Чому саме 12? Ну, бачите, в церкві взагалі число 12, воно має таке от особливе значення символічне. Було там 12 апостолів, так? Ставимо на стіл 12 страв. Але ж це не означає, що обов'язково на Святу Вечерю мають бути 12 страв, бо по-іншому там Святвечір буде вважатися там якимось неповним або неправильним. Це так, символічно, така традиція, але достатньо буде, якщо господиня приготує святу кутю,
і ще до неї якусь пісну страву. Тобто по можливості, бо не кожна людина має можливість приготувати 12 страв. Це і фінансово накладно, особливо в наш важкий час. Тому хай не засмучиться той, хто не може приготувати 12 страв. Це не обов'язково. Це свята вечеря, яка обов'язково має бути пісною, але скільки там буде страв, чи буде 12, чи не буде, від цього не залежить наша підготовка до Різдва, що ми належним чином або неналежним чином підготовилися. Бо все ж таки важливіше, щоб ми підготовилися духовно до цієї події, бо подія народження у світ Господа – це не просто якась історична подія, яка відбулася в часі. Це тайна Боговтілення. Бог стає людиною, Творець стає подібним всьому подібним творінню, окрім гріха, щоб спасти людину від прокляття, від гріха і від смерті, щоб визволити людину. І тому, щоб збагнути, щоб стати співучасниками цього свята, щоб духовно відчути зміст, глибокий духовний зміст цього свята, ми повинні, звісно, в першу чергу свою душу приготовити. Тобто, буває так, що люди там готують святу вечерю, піклуються про трапезу, піклуються про те, щоб оселя була прибраною, але забувають про свою душу. А це важливо. От коли Христос прийшов у дім Марфи і Марії, то Марфа турбувалася про те, щоб приготувати на стіл, щоб нагодувати Господа. А Марія слухала його проповідь. І що Христос сказав? Сказав, що Марфо, Марфо, ти турбуєшся багато про що, а потрібне одне. А Марія, каже, благу обрала частку, яка ніколи не відніметься від неї. Тобто, оце має бути в нас головне, бо можна, готуючи там святу вечерю, прибираючи свої оселі, обновляючи якийсь там свій гардероб, ну хто як, я не знаю, хто там ще як готується, а можна, може людина забути про головне, про головну підготовку, яка якраз є духовна. Тому що якраз і цей піст 40-денний нас готовив, щоб людина постячи проаналізувала своє життя, заглибилися в свою душу, в своє серце, побачили, які там є гріхи, які пристрасті, які недоліки, з якими потрібно поборотися і викорінити. І якраз цей кульмінаційний день поста, в день Святого Вечора, на вечері Різдва Христового, щоб особливим чином молитовно підготовитися, щоб зустріти цю світлу подію. Тому неважливо так от заморочуватися, щоб там було 12 страв. Це традиція, але це не обов'язок. І кожен хай готує по можливості. Ну, власне, про духовну складову. Яка молитва читається от саме напередодні такої вечері? Значить, хто має можливість, йде до храму. Зранку по всіх храмах звершується богослужіння на вечір'я Різдва Христового. Це дуже довге богослужіння, там читаються великі часи, такі чини церковні. Потім звершується літургія Василія Великого. Цей день буде літургія на Золотусто, літургія Василія Великого. Вона звершується декілька разів в році. Якраз оце свято на вечірі Різдва Христового звершується літургія Василія Великого. І ну, хто має змогу піти до храму, побути на богослужінні, бо звісно, що особливо в містах люди працюють на роботах, і ну, не кожен має змогу побути, взяти участь у цьому богослужінні. Але обов'язково знайти час в цей день зайти до храму, помолитися, попросити Божого благословення для себе, для своєї сім'ї, для своєї родини. А вже коли сідаємо за святу вечерю, то перед трапезою зазвичай читаємо молитву «Отче наш», от, просимо Божого благословення на святу трапезу, яку ми приготовили. От. Або хто як може, можна і своїми словами Бога попросити, тому що Господь чує кожну нашу думку, кожен наш помисел і слово, яке щиро до Нього звернене. Тому якщо хтось там не має молитовника під рукою або не знає, як правильно помолитися, нехай щиро у своїй думці, у своєму слові до Бога звернеться і обов'язково буде вислуханий Господом. Ще у християн є така цікава традиція, що вони чекають, доки на небі з'явиться перша зірка, і лише тоді відбувається молитва, і вже потім вони приступають до їжі. А чи справді так? Чому потрібно? Ну, бачите, як в біблійній історії ми бачимо, що саме зоря супроводжувала мудреців зі Сходу, які йшли, які спочатку зайшли до Ірода, щоб запитати його, де до царя Ірода, щоб запитати, де народилось немовля Христос, який має стати царем, як вони казали Іродові. Але Ірод спочатку хотів такою хитрістю, лукавством вивідати в них, бо сам не знав де, а казав, ви коли поклонитеся, ви і мені скажіть, бо я також хочу піти поклонитися. Хоча насправді зовсім інша була в нього мета. Він хотів вбити Ісуса Христа,
таким чином боявся за свою владу, тому що було пророцтво, що прийде цар, месія, от, а він боявся, що втратить свою владу, і тому хотів вбити Христа. Але потім волхви, просвіщені промислом Божим, а звісткою від ангелів, вони повернулися іншою дорогою, не повернулися до царя Ірода, а пішли іншою дорогою. То коли вони йшли, коли Ірод не сказав їм, бо не знав де, то їм з'явилася зоря на небі, вона їх супроводжувала, а потім зупинилася над тим місцем, де народилося дитя. Ну і ми також чекаємо першої зорі, хоча ну, не обов'язково, якщо хтось там не сів за стіл, коли вже зійшла зоря на небі, а трошки пізніше, то це означає, що він вже там ну, щось неправильно зробив. Знову ж таки, якийсь закон – це все зовнішнє, а має бути внутрішнє наше наповнення. І тому це не так важливо, бо дехто буває сідає і раніше за святу вечерю, бо потім, наприклад, повечеряли, а потім кудись вирушають, щоб на наступний день бути в своїх рідних десь в іншому місці. Тому ну, хто коли має змогу, вечором хай тоді сідає. Але якщо є можливість дочекатися першої зорі, з першою зорею, якщо небо безхмарне, якщо можна побачити зорю, тоді з першої зореї хай сідають до святої вечері. Основним атрибутом саме Різдва є така річ, така страва, власне, як куття. Тут існує дуже багато особливостей. Я знаю, що існує навіть самих продуктів, як саме, які додаються. Чому саме куття? Які тут є певні такі характерні риси? Бачите, куття в нас якраз є таким от символом фактично Різдва Христова. Це та страва, яка на Святій Вечері, вона є символом. Бачите, зерна, пшеничні зерна, які додаються в цю страву, вони є символом життя, тому що зерно, коли воно помирає, потім народжується, в 100 крат народжує плід, там додається мак, дрібненькі зерна маку, їх багато, і вони собою символізують мільйони мучеників, які постраждали за Христа. От, там додається мед і інші солодощі, які собою символізують солодкість перебування з Богом, людина, яка відчула радість єднання з Богом, адже Бог приходить у світ. Ми в цьому святі єднаємося з Богом, якщо належним чином готуємося до цього свята, освяжаючи благодать Духа Святого. І ця солодкість символізує собою радість перебування з Богом, ну і інші значення. Тому це така от символічна різдвяна страва, ця різдвяна куття, яка споживається на святвечір. А ще у деяких родинах, окрім того, що відбувається святий вечір, да, вшановують пам'ять тих, хто помер, тобто такі поминальні моменти. Не знаю, діди, наші прадіди, знаю, залишали на столах ложки для того, не прибирали одразу стіл після трапези для того, щоб душі померлих могли також почастувати. А чи справді відбувається такий момент і потрібно вшановувати пам'ять? Ну, є така традиція, ну, зрозуміло, що не прийде душа і не буде їсти там їжу зі стола, тому що душа в іншому вимірі живе, в світі духовному, там, де їй це не потрібне. Так? Але ну, люди таким чином віддають свою шану спочилим. І свято Різдва Христового, воно є таким родинним святом, свято, яке єднає родини. Люди стараються з'їхатися один до одного, відвідати там діти своїх батьків або батьки дітей, от, щоб зустрітися там хресних батьків, свої похресники відвідують. Тобто єднаються родини. Так? І справа в тім, що в Бога немає живих і мертвих. У Бога є церква земна і церква небесна, всі живі. І ті наші родичі, друзі, які спочили, які перебувають у світі загробному, вони також з нами радіють події народження у світ Господа Ісуса Христа. І ми таким чином з ними духовно розділяємо цю радість, згадуючи про них в цей святий вечір. От. Ну, звісно, що якби хто залишив там їжу чи не залишив, це не має значення, тому що, ще раз кажу, для спочилих там та їжа ну, не будуть вони приходити її їсти, звісно. Але наша шана, наша пам'ять про них важлива, щоб ми берегли пам'ять про своїх родичів і друзів, які вже спочили, які приставилися у життя загробне. Бо коли помирає хтось з наших рідних, то завершується наше спілкування тілесне, земне. Але продовжується спілкування духовне, і людина або родина, яка молиться за своїх спочилих, відчуває, от людина духовно відчуває в своєму серці, що цей зв'язок не перерваний, що він продовжується. І розлука із ними не вічна, а розлука тимчасова. І тому це таке родинне свято, звісно, що ми згадуємо, от молитовно, духовно згадуємо своїх
родичів. Можна згадати про них добрим словом, згадати якісь події з їхнього життя. От. Але ж важливо, щоб ми не забували все ж таки за своїх спочилих молитися. Бо це якраз є та дієва поміч, дієва допомога, та річ, яка їм допомагає. Це та рука допомоги простягнута із цього світу у світ загробний. Якраз це і є, бо це і є вияв нашої любові до наших померлих, коли ми за них молимося, коли ми за них згадуємо не тільки там, коли Свята Вечеря або коли приходять поминання спочилих, а коли ми навіть кожного дня згадуємо у своїх молитвах, бо і в молитовниках подаються молитви, в ранішніх, вечірніх молитвах на кожен день за спочилих, щоб християнин не тільки в такі святі дні, але й кожного дня пам'ятав про своїх спочилих, щоб духовно ми з ними єдналися. Дякуємо вам за те, що занурили нас у таке свято, у святий вечір. Сподіваємося, що у родинах буде тепло і вони будуть знати про таке свято, як правильно потрібно його проводити. Спасибі вам за те, що поділилися з нами такою інформацією. Дякуємо величезно за такі цікаві моменти. Думаю, що наш глядачам в роботі у пригоді.